Дорогі сябри, і знову в вашій увазі творча майстерня «Живая традиція» фольклорного гурта «Варган» Полоцкого державного університету під керівництвом доцентра кафедри історії Ольги Антоновни Ємельянчик. І зараз в вашій увазі ми представимо блок із 3 весільних пісень із різних історико-культурних регіонів Білорусі. Перша пісня «Поозерье. Неправдивая Калина». Неправдивая Калина, неправдивая Калина, казала цвести, не буду, казала цвести, не буду белого цвету, не пушу белого цвету, не пушу земную году, не вражу земную году, не вражу, я пришла весна, зацвела, я пришла весна, зацвела беленький цветок, пустила беленький цветок, пустила земную году, родила земную году, родила неправдивая Ниночка, неправдивая Ниночка, казала замуж, не пойду, казала замуж, не пойду, як прийшла пора, так пішла, як прийшла пора, так пішла. А зараз весільна пісня з центральної Білорусі, зв'язки Мороч Лецкого району. Похотя моя и похоть, похоть моя и похоть, тоже тебе шановать и будь. Я ж тебе дошановала, я ж тебе дошановала, что соботы да приберу. Раскошайся же, мати, раскошайся же, мати, да повяли поехать. То ви, то є котоке, то ви, то є, то ви, то є котоке, то ви, то є, похотя припадаю. Є похотя припадаючи, є похотя припадаючи, своє дитя споминаю. Юня свіже маткоє дрова, юня свіже маткоє дрова, оставайся здоров. Зам'яття же маткоє попіл, зам'яття маткоє попіл, бо ми твоя дошка вихов. Ручками да беленькими, ручками да беленькими, коняками вороненькими. А зараз апошня пісня, яка продемонструє архаїчну манеру виконання з центрального Полісся. Пісня з вёски Мальковички Ганцевского района «Соника да на заходе». Соника да на заходе, девушка да на выезду. Девушка да на выезде, свои дворы пожалю всею.
хлопців, які заспівають некалькі мужчинских песен. И первая песня, это будет песня звездки Клетная-Пинского района «Василю, Василю». Темна покоса, веселі, сила коси молода, я Мария дитину приноси. Василю, возьми ти дитину, яку лінії возьмеш на покосе покину. Маричка моя, Господь без тобою прийде, неділенька возьму шлюб з тобою. Неділька прийшла, нема Бога дома житву, я чи моя дичка й наша доля. Наступная песня, так само есть фиксация мужчинского виконання, песня «Голуб на шарешні» з Вороновського району Гродненської області. Голубка на вишні, голуб на черешні, голубка на вишні, голуб на черешні. Ой, скажи, дівчина, що маєш на мислі? Ой, скажи, дівчина, що маєш на мислі? Я маю на мислі тебе оставлять, я маю на мислі тебе оставлять. Через родну маті, через матуленьку мушу покидати, чорною кривеньку. В ogóle мужчинский репертуар — это такая довольно серьезная проблема для белорусских фольклористов, любителей фольклору. Это достоверно песни, які виконувалися мужчинами. Есть указание, что это мужчинские песни. Фольклорный гурт «Варган» виконує так само песню з Солігорського району «Ой, ти кучер молодой», і эта песня виконана жіночим складом. Але покольки текст там все-таки мужчинский, зараз ми попросимо наших хлопців виконати, ну, з допомогою Ксенії, песню «Ой, ти кучер молодой». Ой, ти кучер молодой, да гей! Ой, ти кучер молодой, да гей! Ой, ти кучер молодой, пойдеться, геню поглядеть. Пойди в стайню погляди, да гей! Пойди в стайню поглядеть, и бьёсь полуницы едят. И бьёсь коницы едят, да гей! И бьёсь коницы едят, и весело
поеду, женой искать, да эй, я поеду, жену искать, еду, полонь мне видать. На другое съезжаю, да эй, на другое съезжаю, бачу, милка гуляет. Бачу, милка гуляет, да эй, бачу, милка гуляет, платочком махает. Гэта быў узор спеву з падводкай. Подводзіць у нас Ксенія Глот, запевае Константин Путронак. Ну а зараз дуэт. Песня записана в экспедыцыі в вёсцы Адвежычы Столінскага района. Чешеє Ваня жовтий кудри, а я же росу же кос. А я росу же косу виганяла, севей ули на раннюю жира. На раннюю жиросу паслись, севей ули, дальше поля. Да посыпали одежды, хозяева шинами вора. Шинами горали, пошли ж наши хозяева, не на косоля. Да и на косолицу покосили череп, лозу наробили же се. Да и наробили се, набудає сино, прахом село, коса же зломила. Коса зломилася, ще за нами мала, самі щоночі гоніла. И на завершение нашей вокальной частки я запрашаю весь гурт Варган долучиться до песни, якую мы привезли от нашего любимого Сергея Юрьевича Выскварки з Пятровского фесту. И я бачу тут шмат сяброў, якія наведваюць гэты цудоўны танцавальны летнік, які штогод праводзяць у Любанскім раёне, вёсцы Шипілавічы, энтузіасты, сям'я Кухарэнкаў, Анастасія Кухаренко і вядомы беларускі этнохореограф Сергей Юрьевич Выскварка. Так што мы зараз заспяваем песню, якую мы штогод там спяваем. Дахадзіла дзеўка па лугу. Дзяўчаты і хлопцы, якія памятаюць гэтую песню, можаце з намі разам заспяваць. Доходила девка по лугу, доходила девка по лугу, по ложечку по лугу, да по лугу. Допросила камера за ногу, допросила камера за ногу, за ногу, за ногу, за ножечку, за ногу, да за ногу. Да пошла девка на село,
Усташки, усташки, да білочки. Да скидайте сено. Усташки, да скидайте сено. Усташки, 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 да усташки. Ну і зараз ми переходимо до танцевальной частки нашей программы и запрошаем всіх до танца. На початку я передам микрофон Тихону. Тихон серьезный человек, он у нас не только мультиинструменталист, бубнаш, але ще і танцор. Дякую велике. Зараз ми вам покажемо танці, які записані з етнографічної нашої вандровки. Полоцькі варіанти, в принципі, відомих. Мелодія відома, але танці, ну, як у кожних місцинах, у Полоцьку так само існували свої варіанти танців. Перший, криласка, давайте подивимося. Ми будемо показувати просто, як люди танцювали, як це можуть робити усі. Як каже Сергій Георгійович, танець не праця, вміють усі. Так, а перший у нас танець у нас субота. Рассольщина, так. Ну, не зовсім, конечно, Полоцк, але можна сказати так само. Зараз ми вам покажемо танець субота. Відомий так само, він розповсюджений по всій Білорусі, але це рассольський варіант, наприклад, в Мінську навчиться наш. Ми будемо показувати спочатку, ну, як завжди це робиться, ми спочатку покажемо, потім будемо повторяти, розбирати. Так, Кириласка у нас вже пари розбилися, так? Так, значить, ми спочатку, Кириласка, ми станемо у центр спочатку, щоб ви нас глядели, як не було, щоб за плеча. Ми становимося у таку польку, полічна постава, але на розвороті. Ми йдемо. Потім ми розворачуємося. Трьох-крок. Повсюди йде трьох-крок, практично нічого не міняється. Криласка, удельники так само можуть поглядати, потім, щоб не бентежити людей. Потім ми міняємося. Те ж саме, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. Становимося у качельку. Тримаємося за руки. Отримуємося вліво. Раз, два, три. Раз, два, три. Складновато. Спочатку може бути складно, але потім це все нормально все буде. Потім перекручуємося. І на подсказках так само перекручуємося. Все, в принципі, це весь танець. Давайте будемо по елементам розбирати. Спочатку проходка в один бок, Криласка. Криласка, разберитеся, чтобы это все у нас было так, потанцуй, кто не танцует. И ровное коло, Криласка, ровное коло. Основной, один из важных элементов это ровное коло. Вот сюда можно стать, Криласка, будьте. Так, чтобы это все выглядало, вот, все файно. Давайте пойдем просто в один бок. Не спешайтесь, не спешайтесь. Все, вот пока что все. Качелька. Влево, вправо. Под левой рукой держим. Повторяем еще раз, медленно, вы гляньте на нас, гляньте. Повторяйте вместе. Раз, два, три. Раз, два, три. Поднимаем левую руку, держим под рукой. И одразу нас покрывается так само. Когда не отравляется, можете подойти показать ближе. Давайте. Теперь давайте все это склеим, чтобы это было... Это складанный танец будет сам. Все остальные будет уже попроще танцы. Давайте подход. Качелька влево, вправо, под левую рукой делаем шину, подкрутили. Еще раз рукой. И все правильно, я хожу, буду все добро отпрыгиваться, так? Все зрозумели?
Все, можно музыку. Так. Наступний танець буде менше. Там буде значно менше елементів, все не проще. Варіант поль-кебаб. Мелодія відома, так, є різні варіанти. Зараз ми вам покажемо один, який там ще, ну ми на полоці, скажімо, там на полочці. Постанова у нас отримується те ж саме, як в подоспані. Только руки идут, смотрите. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. И на последних 3, 4. Раз, два. Потом видите, пятка, носок. Раз, два, три. Пятка, носок. Пятка, носок. Раз, два, три. Пятка, носок. Раз, два, три. Для больше продвинутых можно девчину под самый конец развернуть. Это будет выглядать значно прихоже, ну, може прихоже, але як ні за що дотримлюється по руху, як у кого. Давайте тепер усі поспробуємо.
Спочатку кола, щоб це було зрозуміло. Давайте і раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два. П'ятки на сон. П'ятки на сон. Раз, два, три. Так, зрозуміло, все, регулюється. Що, Кириловська, музику можна так повинника. Так, нестабильность, нет? Нормально. Еще только самый краюшек, можно сказать, дошабились до танцу. Зараз будет танец, я думаю, мелодию коробочка, але я завжди танцю белорусы такі народи, кажется, мелодію почув, одразу танець. Так що зараз покажемо цікавий варіант, який ми навіть записали з Багатоном записали, я не пам'ятаю. Да, Тамара Константиновна Вышинская. Так, і вона показала вельми цікаву коробочку. Там з фокстротним елементом. Ну не пугайтесь, в принципі, этого терміна фокстротний елемент. Там на самом деле просто треба покрутитися. Зараз все покажемо. І одразу научитесь далі з цією коробочкою, одразу у вас можете фокстрот почати танцювати. Один невеличкий крок. Починається все вельми просто з проходки настрілюється. Два рази. Там по музиці ви зрозуміли.
пройшлися, потім глядиться робимо ось так. Хлопець за джину назад на руку. І потім отримується, крутимося, ось так у нас ноги зосталися. Так, навколо їх і крутимося. І потім так само. Хлопець наперед, за джину назад, потім на два роки. І отак от. Все, там, по-моему, 4 раза потребуется по музыке, коли не помиляемся. То так, все просто. Давайте теперь попробуем все одразу, все разом. В принципе, давайте с мальчиком начнем с провод. Костя, наиграй как у нас музыку. Так, становимся. І поїхали. Так, все, зрозуміло. Давайте ще раз агенти повторимо, може люди не розуміють, давайте ще раз медленно все покажемо на слайдному центрі, щоб все було зрозуміло. Так, наші ноги бачите. Ще раз. Ну, я думаю, що все зрозуміло, а зараз трошки краще.
ця коробочка, називається «Коробейники», і вони значить його дроці. Зараз поспробуємо. Відразки, хто відає, ви хочете показати. Як нам Ну как вы, людям? починається з лівої ноги. Справа теперь. И поехали дальше. Причем, нельзя будем разбирать или? Разбирать будем или нет? Да? Все. Это с музыкой. Музыку сразу. Музыку. Левой ноги починаємо. Команда. Зараз ми ще покажемо ще один полоцький танець, варіант, ще, наверное,
усходній Європи відома мелодія краковяк, танець, мене записаний так само у одної етнографічної експедиції. Танець простий, так що так, нічого складного, тут не 3-4 колена, все вельми простенько. Все починається з проходки. Буде з проходка 3 кроків. Давайте мы станем у кола, снова давайте сделаем пригожее коло, чтобы это было все, чтобы это так. Это там даже более народу, тут менее. Вот, что-то подобное. Так, спочатку починається проходка. Идем с правой ноги. Видите, 1, 2, 3. 3, там вы исполните по мелодии, идем. Да, все правильно, это я уже сам пробачу. Так. Потом мелодия меняется, и лейте ровно вот так. Давай центр ставим, чтобы было важно. 1, 2, 3. Наружу. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Хоп. И потом одно колено полька. Все, давайте теперь будем спробуем, как у всех это трималось. Спочатку с проходки, 3 кроків. Мы идем с правой ноги. Ласка и наружу. Нас стремится, мы разворачиваемся. Кожный здесь хлопец поворачивается в левый бок, а девчина стремится в правый бок отыгрывается. Вот так. 1, 2, 3, хоп. 1, 2, 3, хоп. Ну и полечко. Я думаю, все зрозумело, так что почнем.
Так, ну зараз ми вже доб'ємо з полоцькими танцями. Наша программа уже так и по полоцких танцах уже будет закончена. Потом уже пойдут звучають, агульно-белорусские танцы, скажем так. Ну, відомі мелодії на реченки, на так само вивчений танець, вивчений варіант. Зараз ми вам його продемонструємо. Так само, його танчиться по колу, пар, так само. Не по широках, як агульновідомо, а єсть на своїх. Отрывливается мы, идем по колу, только что ну, не лучами, а стараемся закругляться, чтобы это было, а тут можно пойти усвоим на керунку. Спочатку идем просто, хлопец просто иди влево, девчина перекручивается. Вот, на перший частке это, в принципе, все. Потом мы становимся у польку. Идем так само. Там. У нас полька. И потом отрывается мелодия частки польки. Все, в принципе, весь танец, вельми просто. Давайте все разом повторим. Зробимо знову привожує коло. Привожує коло. Так. Можно крыху сильнее, потому что народу не так уж и много, а так все так по... Так. Ну давайте, начнем с проходки. Проходка пошла, давайте. Треугольничку. Все, весь танец, в принципе.
Дякую велике. На этом блок полоцких, это полоцкий вариант танца закончен, так? Теперь вы их разумеете, переходим.